нас саме у експозиції представлені розписи народних майстрів з Петриківки Анни та Василя Соколенків. Вони безпосередньо проживали, зокрема, Василь Соколенко навчався, а потім і працював в Петриківській школі народного розпису. А його дружина Анна вже була як домогосподарською, такої професійної освіти не отримала. Проте вона все життя працювала з близькими до петриківських розписів. Є розписи Зої Пасічної і Марфи Тимченко. Їхні роботи також представлені у нашій експозиції. Щодо Самчиківського розпису, то представлені роботи Бориса Шнайдера і Олександра Пажимського.